круча мама. Чарівні слова, які поліпшують настрій кожному в тій великій родині. Це сім'я, я мама, вони мої діти, всякі різні, послушні, непослушні, але все одно любимі. І буваєш, і пожуриш, і обнімеш, і приголубиш, і поцілуєш. Дитячий будинок сімейного типу, який Людмила створила 13 років тому, жодного разу не називала інакше, ніж сім'єю. За цей час дещо змінила свої погляди щодо виховання та навчання дітей. Сейчас я говорю ребенку, я тебя люблю и с двойкой, и без двойки. Принесешь шестерку, ты молодец. Это твоя шестерка. Для него, может, шестерка – это 12, понимаете? Уже дети разные все. Вони різні, але однаково сильно цінують мамину любов та сімейний затишок. Тут хороша, дуже добра мама, заботлива, заботиться о нас. І дружна сім'я. Зараз у родині 9 дітей. Усі вони охоче допомагають мамі у хатніх справах і завжди радіють спільному відпочинку. На кухні допомагаємо чистити, різати овочі, убираємо. В свободне час ми граємо в ігри там з мамою, зі своїми братами і сестрами. Людмила каже, для хлопців і дівчат, які з інтернатної бульбашки потрапляють у сім'ю, щодня відбувається щось нове. Мені приходять діти в сім'ю. Они в 15 лет, бывает, первый раз в жизни на каток, на коньки становятся. Первый раз в жизни были в Макдональдсе, первый раз в жизни приехали в музей. На доньок і синів мати сил не шкодує. Відновлюватися їй допомагають спеціалізовані тренінги, де можна дізнатися щось корисне і підзарядитися енергією. Очень хорошо помогает фонд Рената Ахметова с тренингами. Очень хорошие специалисты, которые говорят о тех, поднимают те вопросы, которые важны для нас, родителей. Мы очень благодарны Ренату Ахметову и всей команде, которая причастна к этому нужному делу. Понад 10 років фонд Ріната Ахметова сприяє влаштуванню дітей з інтернатних закладів у сім'ї. Завдяки всеукраїнському порталу «Усиновлення сирітству НІ» майже 10 тисяч хлопчиків і дівчат знайшли своїх батьків.